Вітаю вас в ефірі громадська приймальня. Нині увага багатьох прикута до політичних процесів, які відбуваються всередині держави, і відповідно до військових подій, які відбуваються на кордоні України. І ось, власне, в цьому круговерті подій ми якось забули про речі духовні, адже ми стоїмо в передчутті прекрасного свята, великого християнського свята, яке будуть відзначати 20 квітня православні і католики. Тож, сьогодні ми поговоримо про роль церкви, а саме Української православної церкви Київського патріархату, власне, у цих подіях, про роль священників, про роль паства і, власне, силу молитви. Тому сьогодні ми запросили до нас у студію архієпископа Ілларіона, керуючого Рівненської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Шановний владико, я вітаю вас в нашій студії. Слава Богу! Слава навіки! Що ж, оскільки дійсно ми стоїмо у передчутті такого великого християнського свята, давайте ми розпочнемо нашу розмову з таких речей духовних. Власне, Великий піст, призначення Великого посту, православне розуміння. І, власне, чому християни мають постувати? Найперше, я всіх вітаю вас, дорогі браття і сестри, всечесні отці, всі, хто сьогодні сидить біля екранів телевізора і хто зараз нас чує і бачить. Вітаю із проходженням Великого посту, бо для тих, хто вважає себе справжнім християнином, навіть не має значення, чи православним, чи католиком, Великий піст має велике значення в першу чергу в тому відношенні, що це практично чи не єдина пора, коли можна дуже ретельно дослідити своє духовне життя, побачити недоліки і побачити те, що ще треба виправити. А, як правило, як показує досвід, виправляти нам завжди треба одну річ. Це заздрість, злобу і вчитися завжди бути терпимими і прощати один одному, прощати провини, прощати ближнім, прощати сусідам, бо у прощенні виявляється велика сила любові. І коли ми навчимося по-справжньому прощати, тоді ми тільки навчимося по-справжньому любити. А коли ми будемо любити по-справжньому один одного, тільки тоді ми в повній мірі зрозуміємо саму суть християнства, саму суть віри і православної віри, і в загальному відношенні, чому віра так важлива для нас в нашому щоденному повсякденному житті. Тому бажаю всім, щоб цей черговий Великий піст приніс кожному з нас духовні плоди, духовну радість, і щоб ми достойно завершили цей піст і з великою радістю зустріли велике свято Світле Христове Воскресіння. Шановний владико, вибачте, я лише нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас будуть запитання до гостя нашої програми, будь ласка, телефонуйте 230016, я повторюю, 230016. Шановний владико, ну піст, я, звичайно, це найсприятливіший час для покаяння. Як правильно покаятися? Час надзвичайно складний. Як правильно покаятися і як правильно посповідатися? Ну, найперше, треба усвідомити, що кожному з нас Господь дав свобідний вибір. І в першу чергу цей вибір полягає в тому, для чого він потрібен нам, що ми кожного разу, коли маємо можливість обирати фактично між добром і злом, іноді навіть, коли ми цього не розуміємо в повній мірі, ми завжди маємо обирати добро. Щоб обирати добро, потрібно, якраз і потрібен, власне, піст як один з засобів до очищення, до того, щоб ставати ще кращими. Ось. І тому, наприклад, у Великий піст люди найчастіше сповідаються і причащаються. Що нам дає сповідь і що нам дає причастя? У сповіді ми, промовляючи гріхи перед священником, перед духовником, ми насправді промовляємо їм ці гріхи самому Богові. І через видиме прочитання молитви розрішення сам Господь відпускає нам ці гріхи. І тільки тоді, коли ми очищені, коли ми дійсно щиро покаялися, тільки тоді ми приступаємо до святого причастя. Що нам дає святе причастя?
причастя нам дає єднання з самим Богом. І в результаті цього ми можемо відчути ту велику духовну радість і переконатися на власному прикладі, що насправді Господь не є так далеко від нас. Він завжди поряд з нами і виключно від нас залежить, чи впускаємо ми його в своє серце, чи не впускаємо. 23.00.16, телефон прямого ефіру. У нас є телефонний дзвінок. Вибачте, я вас перебила. Вечір добрий, ми слухаємо вас. Алло, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене є запитання до владики. Чи може він пояснити, чому всі дні Святого Посту не можна у церкві запричаститися на протязі тижня, кожен день? В чому справа? Дякуємо вам. Дійсно, власне, виникають такі питання. Я зрозумів запитання. Дійсно є так, бо Великий Піст є такий момент, що посповідатися людина може кожен день, а от прийняти причастя не кожен день. Це є древня традиція. Одного разу, коли відбувся Лаодикійський собор, це один з помісних соборів, на ньому було прийнято рішення, що у святу Чотиридесятницю, у Великий Піст, звершувати літургії Іоанна Золотогуста тільки в суботу, і коли випадає Велике свято Благовіщення, а кожну неділю звершувати літургію святого Василя Великого. А з понеділка по п'ятницю звершується літургія, особлива літургія, вона звершується тільки в Великий Піст, вона називається літургія наперед освячених дарів. Тобто, це літургія, яка звершується уже над освяченим анцем, тобто над тілом Христовим, яке освячується на початку тижня, в неділю. От. І, як правило, літургії наперед освячених дарів звершуються в кожну середу і в кожну п'ятницю. І якщо є потреба, або якщо випадає якесь особливе свято, наприклад, як правило, свято 40 мучеників випадає переважно у Великий Піст, і якщо воно випаде чи в вівторок, чи в середу, чи в четвер, чи в п'ятницю, то тоді звершується також літургія наперед освячених дарів. Ну і ще літургія наперед освячених дарів може часто проводитися в дуже великих храмах, наприклад, як у нас у Покровському. Цього тижня літургія наперед освячених дарів звершується не тільки в середу і п'ятницю, але і у вівторок, тому що є дуже багато людей, які потребують святого причастя. Тому я би рекомендував всім наперед цікавитися у храмі, коли напередодні буде звершуватися наступна літургія. І тоді ніколи не буде виникати таких моментів, коли людина приходить у храм, а виявляється, в цей день не можна причаститися. Зрозуміло. Що ж, пройшло більш ніж 3 неділі Великого Посту. Минула неділя була хрестопоклонна, і Святіший Патріарх Філарет сказав дуже гарну фразу, ви знаєте, я її процитую: «Хрест несуть усі, а за Хрестом ідуть не всі». Чому, власне, так, от в контексті сьогоднішніх подій, які відбуваються в державі? Ну, в першу чергу, це стосується особистої відповідальності. Кожен з нас в своєму житті, крім того, що несе життєвого Христа, має причетність до тих чи інших подій, є причасним до тої чи іншої організації, чи навіть до політичної сили якоїсь. І, мабуть, якщо взяти так коротко і в загальному, вся проблема наша завжди зводиться до того, що ми в першу чергу думаємо про життя земне. А вже тільки потім, знаєте, як воно буває в нас в житті, коли ми розуміємо, що крім Бога нам вже ніхто не допоможе, тільки тоді ми починаємо усвідомлювати, що нарешті треба звернутися до Бога. І тому життєвий хрест є у кожного з нас. В кого великий, в кого маленький, але ніколи Господь не дає хреста понад міру. І ті люди, які розуміють це, в першу чергу намагаються бути добрими християнами, або бодай просто віруючими людьми, людьми високоморальними, високодуховними, то, як правило, вони достойно несуть цього хреста. Ті люди, які розуміють, що мають можливість чи якоїсь наживи,
чи використати якусь ситуацію, чи вдатися до якихось, скажімо так, неправильних і неправдивих способів, щоб збагатитися, то ті люди, якраз оті люди, вони начебто і мають життя у Христа, але вони не несуть його. Вони просто йдуть за ним, але все рівно, рано чи пізно, в житті кожної людини буде відповідальність. І навіть якщо не в цьому житті, то однозначно, це про це вчить Христова Церква, всі ми помремо. І після смерті ми обов'язково предстанемо перед єдиним праведною суддею, перед Богом. І навіть суть не в тому, що Господь буде нас судити. Нас, в першу чергу, осудить наша совість. Тому що якщо зараз ми можемо іноді приглушити голос совісті, то після смерті ми цього зробити не зможемо. І якраз найстрашнішим суддею для кожного з нас це буде наша совість. А чому? Тому що це і є той голос Божий, який є в кожній людині, коли людина народжується. Шановний владико, спокуси. Церква вчить, власне, особливо у Великий піст молитися, постувати, так як ми сказали, так? Ну і надзвичайно багато виникає спокус. Хочеш, не хочеш, приходиш додому після роботи, вмикаєш телевізор, дивишся відповідні новини, серце болить від того, що відбувається. Як діяти християнину? Адже, власне, оці всі події, які відбуваються, вони дещо відволікають від молитви. Ну, найперше, ми маємо всі розуміти, що ми не можемо уникнути спокус. Ми можемо або від них відійти, або їх оминути, або їх пережити. І, як свідчить досвід, після кожної спокуси, яку ми проходимо достойно, ми стаємо трохи кращими. Якщо говорити коротко, то кожну спокусу можна порівняти з тим, як от золото, як метал. Воно стає справжнім золотом тоді, коли його декілька разів переплавлять. Так само і наша совість, і наша душа, і ми загартовуємося під час спокус. Ну тут іноді виникає ще складніше питання, як зрозуміти, чи це є дійсно спокуса, чи це певне випробування, чи це ну, якась інша ситуація. І ми знову приходимо до того, що ми починали. Щоб правильно це розуміти, в кожного з нас має бути, наша совість має бути чистою, і чистою має, і доброю має бути наша душа, а серце має бути завжди наповнене любов'ю. Тільки в такому випадку ми будемо спокуси розуміти, ми будемо бачити їх, і ми достойно будемо їх проходити. Ну, повторюсь, все ж таки, як бачимо політичну ситуацію, так, яка от відбувається. Церква вчить, якщо підставили праву щоку, підстав і ліву. Чи завжди потрібно, власне, от в такій ситуації користуватися цим законом? Чи церква благословляє на рать, на боротьбу? Адже ми неодноразово бачили, вибачте, вас перебіють священників, які були в силовому протистоянні. Взагалі, в якій якості священник, власне, може з'явитися в ролі миротворця? Так. Найперше, священник в першу чергу має бути духовним провідником. Але останні події, які сталися в Україні, зокрема в Києві, це були, мабуть, самі криваві події за всі 23 роки незалежності. І вони, з одного боку, дуже багато священників виходило. Причому виходили різні. Виходили православні, виходили греко-католики, виходили різних конфесій. І, що саме цікаве, там вони не ділилися. Коли вони ставали на молитву, там не було навіть московського чи київського патріархатів. Там всі розуміли, що зараз вирішується доля держави. І один як способів порятунку – це, звичайно, є молитва. І ці священники ставали до молитви, вони молилися, і вони якраз перші, хто засвідчив, особливо в останній час, хто фактично нагадав, що іноді за політичними подіями ми всі забуваємо, що є ще одна велика проблема. І, зокрема, ця проблема стосується православних конфесій. Це є те, що ми розділені на сьогодні. Але якщо повернутися до того, з чого ми почали, то церква
благословляє воїнів, церква благословляє тих, хто йде захищати вітчизну. І якщо говорити вже в світлі цих подій, які відбуваються зараз, на жаль, ми бачимо певною мірою таке, знаєте, лицемірне ставлення нашого, на перший погляд, сусіда, православного брата, який благословляє окупантів і називає їх миротворцями. На жаль, це дуже поганий приклад, і це є дуже поганий досвід. Але ми всі переконані, що наш український народ, як ми часто називаємо наш побожний український народ, він пережив вже не одне лихоліття. То нас хотіли поневолити в одну імперію західну, то нас хотіли поневолити в Північну імперію. Але Господь дав, мабуть, певний дар нам, українцям, завжди. Іноді ми не об'єднані, іноді ми занадто зайняті кожен своїми особистими проблемами. Але коли ми відчуваємо загрозу, ми об'єднуємося і стаємо тим єдиним сильним народом, якими ми були, і ми не перестали ними бути. І я глибоко переконаний, що всі ці події неприємні, які зараз відбуваються, зокрема і те, що відбувається в Криму, це зараз є, але все рівно прийде час, і ми всі усвідомимо, що ми є єдина українська нація. Шановне Владико, маю вас перебити. В нас є телефонний дзвінок. Вечір добрий, ми слухаємо вас. Слава Богу. Слава навіки. До вас телефонує священник Рівненської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Ну, на жаль, з етичних питань не буду називатися, тому що боюся переслідування з боку свого священного начальства. У зв'язку з подіями, які відбуваються в нашій державі, велика кількість духовенства і мирян не сприймають позиції нашої церкви, тобто Московського патріархату, коли замість того, щоб об'єднувати якось український народ, вони багато роблять для розділення. І така політика багатьом не подобається. Тому в світлі цих подій у мене виникло декілька запитань до Владики. Чи зможете ви, як Київський патріархат, прийняти, якщо звернеться священнослужитель Московського патріархату, під свою опіку? І якщо так, то чи потрібно буде повторна хіротонія, чи можна буде лишитися в сущому стані? Наперед дякую. Дякуємо вам. Ну, це, мабуть, одне з самих болючих питань. Я, якщо чесно, десь вже не один день живу в очікуванні, що це може бути. Звичайно, якщо бути відвертим, ми зараз маємо сісти всі, як Київський патріархат, так і Московський, спільно за стіл переговорів і говорити не про ті речі, про які можна поговорити, а завтра забути. А маємо нарешті прийняти те єдине правильне рішення, яке нас об'єднає. Бо фактично перепон до об'єднання немає. Оці всі причини, які вже звучать більше 20 років про те, що одні благодатні, другі неблагодатні, як показує досвід, і я мушу це сьогодні підкреслити і нагадати, нещодавно в нашій церкві відбулася подія, коли ми канонізували святого. Як ви думаєте, якщо б церква була неблагодатна, хіба би Господь дозволив? Більше того, після цієї події цей святий приніс уже дуже багато миру і благодаті. Не тільки для нашої церкви, але і для нашої братньої церкви Московського патріархату. І на сьогоднішній день мощі преподобного Меркурія, які знаходяться у місті Чернігові, в кафедральному соборі, і далі продовжують зцілювати сотні людей, і сотні людей отримують благодатну допомогу. Тому, в першу чергу, реальних проблем до об'єднання немає. Це перше. Друге, якщо будуть такі випадки, коли буде відбуватися перехід однієї парафії в іншу, з однієї конфесії в іншу, звичайно, це в першу чергу залежить від громади. Якщо громада
одностайно і одноголосно приймає рішення, ні я, ні мої колеги з Української Православної Церкви, ми не можемо вже реально вплинути. Тому що це вже йде, починається природній процес. Тому було б краще, щоб ми об'єдналися і щоб ми не переходили один від одного або один до одного. Але якщо керівництво Московського патріархату займе принципову таку позицію і не будуть сприяти діалогу об'єднання, тоді, якщо чесно, я з великою радістю буду приймати абсолютно всіх, хто буде до мене звертатися. А мови про пересвячення і бути не може. Тому що хіротонія священича, хіротонія деяконська і хіротонія архірейська в наших церквах абсолютно одинакова. І я не бачу ніяких причин, щоб там звершувати чи пересвяту, чи як іноді проводять, на жаль, це наші брати, навіть перехрещують людей. Про це також я мушу сказати сьогодні, раз ми вже про це... Слів, тому що в нас є ще один телефонний дзвіночок. Ось. Тому хай Господь дасть нам достатньо мудрості, сил, щоб ми все ж таки прийняли правильне рішення, яке не пошкодить нам в майбутньому. Щиро дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок. Вечір добрий, говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Пані Олександра з Рівного. Владика, ви кілька разів сказали, що зараз досить часто маніпулюють поняттям благодатна, неблагодатна церква. Тобто Московського патріархату благодатна, наскільки я зрозуміла, Київського неблагодатна. Тоді скажіть мені таке, чому церква Московського патріархату не прагне об'єднання з Київським патріархатом? В той час Київський патріархат досить часто прагне об'єднання і звучить це з уст священників і так далі. Чому? Щиро дякую. Ну, дійсно, таке запитання. Бачите, телеглядачка попередила. Дійсно, Київський патріархат неодноразово подає руку Московському патріархату. Що заважає? В першу чергу заважає Москва. Наші парафіяни зараз щоденно і особливо в неділю моляться, і ми читаємо молитву про об'єднання українського православ'я. І це вперше за 23 роки ми включили в молитву слова про те, що ми молимося за наших братів з Московського патріархату, щоб вони подолали страх перед Москвою. Бо, на жаль, Москва привикла бути керівником, і от як вона скаже, так буде добре. Але ж це неправильно. Коли не поважається думка більш як 14 мільйонів, скажіть, будь ласка, хіба це нормально? Звичайно, це ненормально. І тому, звичайно, дуже багато є побоювань, дуже багато є несміливості і нерішучості з боку Московського патріархату. Але, як показує досвід, це переважно є у керівництва, у керівників. Бо більшість мирян, більшість парафіян, які іноді все життя... От є парафіяни, і я особисто їх знаю вже навіть в Рівному, які іноді відвідують і Київський патріархат, і Московський патріархат. Ми не один раз... Від цього нічого поганого. Так, ми не один раз, що наша церква, що їхня, привозимо дуже великі святині і в Рівне, і по нашій області. І, як показує досвід, їхні парафіяни відвідують наші храми, коли в нас перебуває святиня, наші парафіяни відвідують їхні храми. І, як ми бачимо, нічого страшного не стається. Ось, тому я побажав би всім, в першу чергу нашим братам з Московського патріархату бути сміливими. Зрозуміти нарешті, що саме зараз і саме від вас залежить доля всієї України. Бо якщо ми подолаємо страх, якщо ми нарешті зрозуміємо, що зараз бракує найбільше церковної єдності. Бо якщо би в Україні, я впевнений особисто, і я знаю багатьох однодумців, якщо би сьогодні в Україні була одна церква, можливо б, навіть не було б тих кривавих подій, які сталися. Про це, власне, і говорив Філарет. Так, і ми б вже давно були, стояли на твердій дорозі, ми б зараз не шукали якоїсь там руки допомоги,
ми би розвивалися і як сильна суверенна держава, і ми би були в єднанні абсолютно з усім православним світом, молитовному єднанні. Шановний Олеко, є в нас ще один дзвінок, ми мусимо прослухати. Вечір добрий, ми слухаємо вас. Так, вечір добрий. Вечір добрий. Слухаємо ваше запитання. Вечір добрий, моє шанування. Скажіть, будь ласка, в часи великих випробувань на людські долі, які попадали в нашій історії, беззаперечно є факти дійсно великої ролі духовності, моральних устоїв, які допомагали виграти в цих протистояннях. Як на вашу думку, яким способом саме на даний момент потрібно діяти, щоб підняти занепад цієї моралі, духовенства і, безумовно, щоб всі одностайно, всі конфесії і всі люди отримали, здобули перемогу для України? Дякую. Щиро дякуємо. Бачите, і в запитаннях телеглядачів теж ми відчуваємо єдність. Я зрозумів. В першу чергу, я мушу це сказати, ми, священнослужителі, повинні почати з себе. Спочатку церква має стати дійсно церквою. Тобто, ми сьогодні повинні, як ніколи, і об'єднатися, і кожен на своєму місці показувати чим більше добрих справ. Ми не повинні зловживати, в першу чергу, фізичним багатством. І, звичайно, ми всі сьогодні повинні згадати те, що робить цей світ кращим. Що робить? Любов, єднання, служіння один одному. І в церкві, слава Богу, вже давно існує інститут соціального служіння, коли священники чи братства, які діють, чи недільні, чи воскресні школи, які діють при храмах, допомагають людям, займаються благодійною діяльністю, то цю діяльність ми сьогодні повинні ще більш підсилити. І я глибоко переконаний, що Православна церква в Україні сьогодні має дуже великий шанс ні в якому разі не занепасти, так як це іноді буває взагалі у світі, а навпаки продемонструвати ту велику силу, благодатну силу, силу любові, силу того, що може зробити людина, коли вона стає християнином не на словах, а на ділі. І тому я щиро би побажав всім, щоб ми були справжніми не на словах, а на ділах, на добрих ділах. Шановний Владико, на жаль, час нашого ефіру завершується. Хотілося б, звичайно, поговорити з вами далі, але від себе теж, так як я християнинка, теж хотілося б, щоб нарешті була одна єдина помісна українська церква. Так, як ви сказали, і як Філарет сказав, що якби була єдина помісна церква, не було б, можливо, того і кримського конфлікту, і все решта, не було б московських, київських, українське суспільство, власне, було б єдиним. Але завершити програму все-таки, шановні телеглядачі, я хотіла би словами святішого патріарха Філарета, який сказав, що завдання церкви – не розпалювати пристрасті, а сказати правду, але сказати так, щоб на основі цієї правди єднався не тільки український народ, а щоб народи всього світу стали на засади демократії і свободи. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися з архієпископом Іларіоном, керуючим Рівненської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Ми вам дякуємо за дзвінки, за увагу. До побачення.